волшебная. Да, вот. В роботі мінометного розрахунку найважливіше – це швидкість та точність. Влучали в танки, влучали в БМП. Піхоти, ну, піхоту не рахуємо. Нет. Пострел! Дякую нашій роботі ми нанесли вогневе ураження противнику, і наша піхота ще й добила його, замість того, щоб їх просто розібрали. Ще насипали їм машину, два БТРа, тобто дуже цікаво було. Влучно, влучаємо, є подяки, ми дуже раді за це.